Мої вітання. Програма «В об'єктиві» на другому телеканалі. Я Оксана Гнатишин. Тема розмови сьогодні, як завжди, актуальна. Чи має Україна шанси дипломатичним шляхом регулювати конфлікт з агресором, загарбником? Наш гість сьогодні – народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка», делегат Парламентської асамблеї Ради Європи від України Андрій Лопушанський. Вітаю вас. Добрий вечір, телеглядачі. І дякую, що знайшли час до нас завітати також до студії. Пане Андрію, перше запитання. Ви супроводжували місію Парламентської асамблеї Ради Європи, зокрема Крістіну Зеленкову, яка є доповідачем по стану України на засіданні асамблеї Ради Європи. Ви були на Сході. Можете так коротко характеризувати, з яким настроєм спілкувалися саме спостерігачі, точніше навіть солдати, наші військові, спостерігачами і населення, яким настроєм спілкувалися з цими людьми? Дякую за таке важливе запитання. Я дійсно супроводжував Крістіну Зеленкову як доповідач Парламентської асамблеї Ради Європи. Так як багато глядачів знають, в січні відбулось засідання ПАРЄ, де було проголосовано позбавити Росію права голоса в Парламентській асамблеї Ради Європи. Парламентська асамблея Ради Європи – це є політичний орган, і вона робить політичні заяви такі. І на цій асамблеї, на цій сесії було чітко дано оцінку дій Російської Федерації. Тобто визнано Російською Федерацією агресором, яка порушує всі права і норми члена Ради Європи Парламентської асамблеї. Чому? Тому що там є свобода слова, територіальна цінність, сама мета Ради порушена її же членом. Але Росія, ви знаєте, має сильне своє лобі, вони сильно працюють на піар-полі Європи, і вони стараються всюди в мас-медіях європейської спільноти і світової спільноти донести, що ми ні при чому, це не наші там зелені чоловічки, це міжусобиця і громадянська війна всередині України. Але ми все ж таки зуміли переконати депутатів, які проголосували і позбавили права голосу. Але депутати записали в резолюцію щодо Крістіни Зеленкової як доповідача, щоб перевірила, правильно не зробили чи ні. І на слідуючій сесії в квітні так, знову буде слухатись питання по Росії, де буде доповідати Зеленкова. І наскільки це важливо є? Там можуть Росію знову поновити право голоса, якщо скажуть, що там нема присутності російських військ, або ще збільшити політичні санкції. Збільшивши політичні санкції, ми розуміємо, після того йдуть, відповідно, збільшення економічних санкцій. І, відповідно, йде допомога більше Україні. І гранди, і все решта для того, щоб підтримати наше військо і наших людей, які є сьогодні в оточенні і в окупованих зонах. Прибувши в місто Харків, ми відлучились в місто Краматорськ на зустрічі з губернатором, це Кіхтенко Донецької області. Обласна адміністрація Донецької області знаходиться в Краматорську, в зв'язку з тим, що так, Донецьк окупований. Він розказав чітку ситуацію, яка є сьогодні в Донецькій області. Але, відповідно, після цього була зразу зустріч із громадськими організаціями. Це волонтери, це ООН, ОБСЄ. Тобто це були не лише дипломатичні на вищих щаблях зустрічі, а й на всіх рівнях? На всіх рівнях, бо Зеленкова, вона мала отримати інформацію не тільки від провладних українських структур, а від незалежних також громадських організацій, як міжнародних, так і українських. І що було приємно, що вся інформація, яку висловлював про нашого агресора губернатор, вона повністю відповідала тим незалежним волонтерам, які, може, критикували, що влада трошки не встигає, так, але принципові питання всі співпадали. А питання було одне, що там є російські війська. Чисто вони перечепили собі шеврони і себе видають за других, звичайно, за українців. Звичайно, що там є і також сепаратисти, так. Але їх є набагато менше, і ми розуміємо, там не тільки російські війська, та там вже вся Росія, тому що є і чеченці, там, і другі національності Російської Федерації.
І після цього ми зустрілись із губернатором Луганської області, з москалем, який також сказав, яка ситуація це в області. Це другий день припинення вогню був. Ми говоримо, що у вас робиться на лінії вогню, чи виконується Мінська домовленість номер один припинення вогню, номер два це відведення військ. Так, говорить, так, одна частина Луганської області, яку контролює так зване самопроголошена ЛНР, збройні дії призупинили. Тобто, а дві треті частини Луганської області контролюють окупованою. Контролюють так звані донецькі козаки, не донецькі, чи... а із цього, із Кубані козаки. Це просто це регулярні війська російської армії, які шеврони перечепили, прийшли погони, говорять, що це як казачество тут. Вони бій не припинили і Маріуполь обстрілювалися. І все. І тоді тобто можна сказати, що там і серед цієї громади немає вже немає чіткої... порозуміння, так. Але це ми добре, чітко це... розуміємо, це добре, але ми чітко розуміємо, що одна і друга, так скаже, бандитські угрупування, так, сепаратистські угрупування і загарбники, вони контролюються все рівно з одного штабу. Так, значить, або це є гра доброго і поганого поліцейського, ви припиніть, а ми будемо нападати, щоб взяти Маріуполь, але не вдалося, або це є міжусобиця вже між самими ними. Будемо сподіватися на другий варіант. Будемо сподіватися на другий варіант. Звичайно, обговорили теж і з громадськими організаціями, відвідали пункти прийому біженців, які, чи є де переночувати, як держава дбає за те, що відправку, де беруть кошти, наприклад, люди приїхали, чи є кошти в них, щоб поїхати в Дніпропетровську чи там Запорізьку область, все налагоджено, мери міст організовують з МНСниками, з лікарями, з психологами, побачили, провірили, що тут так важко, декілька, 2-3 дні стоять вагони, люди можуть зайти, переспати прямо на колі, вагони охороняються, все. Тобто організовано, наскільки це можна. Звичайно, кожна людина, яка загубила свою оселю, так, вона хоче туди повернутися, це десь процентів 70. От, і люди не хочуть далеко від'їжджати. Відповідно, після того, як вони від'їжджають, ми теж з ними зустрічались, вони хочуть мати робочі місця. А звідки, коли рядом фронт? Та, і відповідно є трошки таке як напруження, але всі розуміють, коли ми підходили і питали, а де ви хочете бути, ви в Україні чи ви хочете в Росію, як ви тут оказали зараз, ні, ми хочемо в Україні. І більшості людей були знервовані люди, яких ми нічого не хочемо, ми ні України не хочемо, ми не хочемо ні Росії, нам потрібен мир, просто втомлені, вони вже виснажені. І психологічно, бо коли людина все своє життя з ранку до вечора, наприклад, йшла на роботу, працювала, садик, дитина, все, і тут все втрачено. МНСники дітей на руках носять навіть, допомагають десь. Є багато тих трудностей, до якого, можливо, людина психологічно не була готова, але і волонтери, і держава разом з волонтерами робить все для того, щоб допомагати людям. І от, наприклад, такий факт, що по Дебальцево. Там 5 тисяч людей залишилося, в підвалах все це було на вівторок. І була якраз програма їх виводу, і коли ми про це знали, то Зеленкова теж зв'язали з парламентською асамблеєю Ради Європи президентом Ан Брасе, і попросили, щоб Ан Брасе зв'язався з президентами європейських країн про те, щоб дали зелений коридор. Так, ви бачите, домовились, і не тільки люди, а й ми відвели війська. Але перед тим домовились про зелений коридор, буквально десь пару днів назад, на дві сторони, з Дебальцево, на російську сторону і на українську сторону. Поставили сепаратисти автобуси і поставили наші автобуси. Так що я хочу вам сказати, 764 особи вийшли з підвалів з дітьми і старші люди, і середнього віку, сіли в автобуси, поїхали в сторону України. А 42 особи сіли в автобус і поїхали в сторону Росії. Оце є показник, оце є референдум, де хочуть бути люди і з ким вони хочуть жити. Гаразд, якщо підсумовуючи, побачивши це все, вдасться лобіювати, знову ж таки, продовжити вето, накладення на голос Росії? Я повністю переконаний, що так буде.
Хоча Росія має серйозне лобі. Так, наприклад, навіть зустрівшись з представниками ОБСЄ, постійно діючими представниками в Луганській області. І Крістіна Зінкова питає: скажіть, будь ласка, а от як виконує Україна Мінські домовленості? Ті говорять: ну знаєте, Україна не виконує також, як і вони. Ми почекаємо, як не виконує. От не відводить свої війська. А як можна відвести війська з Дебальцево, коли вони не виконали пункт 1 угоди про припинення вогню? Вони стріляють, там наші хлопці є, там військові, вони захищають нашу територію. Як можна відвести війська? Якщо б вони припинили вогонь, припинили б ми і відводили разом. Але я говорю: стоп, почекайте, це неправильно. Там, де вони не припинили вогонь, значить, ми війська не відводимо, бо це другий пункт відведення військ після першого припинення вогню. І я тоді думаю, я говорю: давай поїдемо другими дорогами, де військовими, та де припинення вогню є. Ми мали інформацію від волонтерів, і ми поїхали цим дорогами. Ми бачили на тих участках, де припинення вогню відбулося, наші війська відходили на 50-кілометрову зону. Ми зупинились, показали. Ви бачите, як ОБСЄ об'єктивно говорить. Оце може один, я про організацію позитивну взагалі говорю, але яке, може, таке виключне взяло. От бачите, тут Дебальцево не відходять, а не говорять, що по всьому фронту Україна повністю виконала Мінські угоди, там, де вона могла бачите, це зробити. Бачите, ми це на практиці говоримо, показуємо, розказуємо. Всі нібито світова спільнота це розуміє, але Росія і надалі продовжує правдами, точніше, неправдами діяти так, як вона діє. Що чекати зараз від Європи і від світу, і чи можемо ми чекати на цю допомогу? Зокрема, зараз активно обговорюється можливість надання зброї Україні. Як ви думаєте? Я рахую, що Європа вже зрозуміла, ще в січні. Ну, так, бо до цього думала, що це є проблеми України. Але вона вже зрозуміла, що є проблеми Європи. А сьогодні, в лютому місяці, вже не тільки Європи, а проблеми цілого світу. І я переконаний, засудження Організації Об'єднаних Націй відбулося, що Рада безпеки ООН. От, я рахую, що світова спільнота повністю засуджує дії Росії. Вона бачить, що це є агресор. Європа, як завжди, світова спільнота, буде до послідньої секунди старатись врегулювати питання мирним шляхом, але я вже бачу, що вони переконані, що з агресором можна тільки говорити його тільки його методом сили. І тому я переконаний, що буде допомога зброєю, високоточною зброєю, високотехнологічною зброєю п'ятого покоління, яка дозволить зупинити агресора і не тільки для в Україні. Чи здатні ми зараз освоїти цю зброю і все-таки використати її правильно в цілях? Тому що це потрібен час для того, щоб освоїти, навчити, запустити, скажімо так. Тобто такі дуже... На це треба часу. Я думаю, що будемо вчитись днем і вночі для того, щоб її освоїти. Ми на неї чекаємо. Які у нас автомати ще там 40-х, 60-х років. Про що можна говорити? У нас карабіни, які ще після Великої Вітчизняної війни. І коли так, взяти хороший... У нас виходу немає. І хлопці чекають. І ті, хто стоїть на передовій, взявши хорошу зброю, вони її дуже швидко освоюють. Тобто, що ставимо все-таки на перше місце в боротьбі з агресором? Дипломатію чи зброю? Я рахую паралельно. Дипломатію не можна відкидувати, але дипломатія з агресором дипломатичним язиком говорити важко. Агресор розуміє тільки силу. Тому ми маємо бути сильні. Коли буде сильна Україна, тоді і будуть результати дипломатії. Але переговори, дипломатію не можна залишати сьогодні в стороні. Треба говорити, треба вигравати час. Треба для того, щоб ми могли більш сконцентрувати сили, набрати високоточну зброю, і тоді дипломатія запрацює, коли вони побачать нашу силу. Так, а вони це побачать. І до теми, що ви говорили, що світ вже справді розуміє, що це не лише проблема України. Буквально сьогодні бачила цифри, 79% поляків вважає, що ситуація на Україні є загрозливою для них. Тобто для Польщі. Ну, це вже громадськість говорить, це вже цифри такі досить серйозні. На послідній асамблеї Ради Європи нас дуже підтримували всі країни Прибалтики. Це Естонія, Латвія, Литва і Польща в першу чергу. Тому що вони розуміли, коли їм задаю питання,
А як ви думаєте, якщо, не дай Бог, відбудеться з Україною, хоча б я це не вірю і це неможливо, таке, де завтра буде ворог? Вони говорять, в нас. Ми це розуміємо, на Україні не буде. І тому сьогодні Україна – це є одна із найвеликих держав в Європі, це є той такий форпост, який не допустить агресора в Європу. Ви зараз більше займаєтесь депутатською діяльністю чи як делегат від парламентської асамблеї Ради Європи? Що більше часу зараз займає? Ну, я виконую ті доручення, які ставить фракція, які ставить голова Верховної Ради. Сьогодні саме головне – це прийняття законів, які пов'язані із ситуацією на Сході. Там є дуже багато законів, над якими ми працюємо, які би мали бути врегульовані. Це і надання статусу військових дій, хто в АТО є, і багато других зараз про капеланів, священників, які є. І також це є, так, є багато над чим працювати, щоб упорядочити ці права. Це збільшення прав командирам в такій ситуації, ну і багато чого другого. І також одна із моїх задач як народного депутата – це входить, щоб привернути увагу міжнародної спільноти для того, щоб не бути один на один з ворогом, а мати десь відчуваєте сторонника і підтримку, хоча я чітко переконаний, питання України – це питання нас, це питання українців. І ми її маємо. Ніхто не прийде, за нас не буде її захищати. Ми маємо захищати, але ми можемо захищати одні, або можемо захищати із підтримкою світової спільноти. Нам підтримка потрібна, тому що з нами правда, з нами Бог. Я так розумію, ви відчуваєте динаміку десь цієї підтримки. Як ви кажете, якщо ще в кінці осені було не таке розуміння ситуації, зараз світова спільнота десь відчуває всю напругу, так? Так, звичайно, воно, тому що вони бачать кроки Росії. Спочатку Росія замилювала очі, що це не наші люди, а вони зараз бачать високоточна техніка, все читається, звідки гуманітарні йдуть такі цілі колони. А коли питаємося волонтерам, а де ж роздавали гуманітарну допомогу? А ніде не роздається. Ну, наприклад, мирним громадянам чи кому. Немає. Чи вистачить політичної волі світовій спільноті ввести жорсткі санкції проти Росії, які все-таки насправді вдарять по економіці Росії? Я рахую, введення жорстких економічних санкцій – це одне із дуже вагомих елементів щодо зупинки агресора. Але це, знову ж таки, спільні бізнес-речі, які, можливо, цього не відбудеться. Тому що дуже... Я думаю, у світової спільноти не буде виходу. Тому що ми бачимо, наскільки агресор себе веде по відношенню до світових організацій і країн цього. Так. І я думаю, я прошу на всіх переговорах, де мається відключення свіфту, коли не будуть йти перерахунки. Так, це є великі втрати для багатьох країн, ну, але треба на це йти. Якщо ви сьогодні не пожертвуєте малими втратами, то завтра ви втратите набагато більше. В такому коловороті подій відповідальності дипломатичної вдається потрапити, зокрема, до своєї громади, яка вас обирала до парламенту? Пройшло вже 3 місяці. Так, я появляюсь в окрузі. От сьогодні був на зібранні депутатів в Старосамбірському районі разом із головою адміністрації Олегом Михайловичем. Ви в приймальні, якщо не помиляюсь, вже облаштовуєте? Так, вже в приймальні облаштовуємо, робимо, але першочергове сьогодні – це прийняття законів для військових, для фронту, для бюджету, щоб фінансувався фронт, і підтягуємо світову спільноту для підтримки України. Люди, думаю, мене зрозуміють, приймальні облаштовуються, і вже завтра ми в Старосамбірі відкриваємо першу приймальню, так і на слідуючій неділі буде ще відкрито приймальню в кожному районі. Але автоматично я працюю, кожен день підписую такий пакет документів щодо депутатських запитів, депутатських звернень. Але людям буде зручніше, щоб не листувати на Київ, а прийти до себе приймально і поговорити з моїми радниками. І буде графік, коли я буду приїжджати і також зустрічатися з людьми. Цими днями така річниця непростих подій для України, які стали десь новою точкою відліку, говорю про революційні події, про Небесну Сотню. Десь згадати цей період, якщо б ви пригадали, ви також були на Майдані в ці часи, які, можливо, така основна асоціація вас
проведена з тим часом? Я рахую, що Майдан, який відбувся рік тому, це унікальна річ, це революція гідності. І були два питання – це євроінтеграція і зміна системи влади. Ми це все робимо. Владу за один день не зміняєш, треба прийняти закони. До 1 липня будуть прийняті закони щодо місцевого самоврядування, до централізації влади. В жовтні пройдуть вибори в органи місцевих влад вже по новому закону. Будуть мати більший бюджет, залишатись в районах, на місцях. І це почнеться от зміна системи влади якраз після виборів, які відбудуться в жовтні. Це є дуже вагомий крок, на вимогу якого стояв Майдан. І часто мені задають питання, скажіть, от чи варто було Майдан? Криму немає, війна маємо на Луганську, в Донеччині, скільки хлопців, патріотів полягло. І я говорю, що Майдан, він мав бути чи рано, чи пізно. Так, якщо чим пізніше, то тим би важче, ще більше би пролилось крові, або Україна би просто стала якоюсь із областей Російської Федерації, що би наш народ не допустив. Тому що ми вже є вільні, ми привикли по-інакшому жити. Просто Росія не сподівалася, що буде така реакція молоді, така реакція українців, що вони повстануть і підуть. Вони не могли подумати, що після Майдану ніби було розчарування в 2004 році, але все ж таки народ піднявся захищати свої інтереси, які хоче жити по-кращому. Дякую, що були сьогодні з нами в студії. Нагадую, це програма «В об'єктиві». Вже за декілька хвилин ми повернемось. У студії вже працює Ярина Матвіїв. Згадуємо події річної давності. Не перемикайте.